Американські підбулі, німецькі вівчарки та британські джек-рассел-тер'єри. У Кропивницькому відбулася всеукраїнська виставка породистих собак. За титул чемпіона змагалися майже 500 песиків з 11 областей України. Спостерігали за виступами елітних порід і наші журналісти. Курочка, дай сюди. Дай мой зайчик. Ми сьогодні виступимо з тобою, обов'язково побіжимо, да? Пані Тамара – професійна розплідниця нідерландських вольфшпіців. Показати глядачам привезла одразу двох пухнастих красуночок. Старшеньку звуть Кора, молодшу – Аврора. До людей, розповідає жінка, песики дуже привітні. Обожнюють, коли з ними бавляться та чухають за вушком. На знак вдячності навіть готові виконувати будь-які забаганки господаря. Навіть сім'я якось дружніє становиться з цією породою собак. Чесно, от якось ті проблеми, які бувають в сім'ї, вони якось зглажують. Они не любят, когда в семье громко разговаривают, то есть они сразу, короче, ты даже думаешь, уже повышать тебе голос там на ребенка или еще, или не повышать, то есть, ну как бы, к семье это как бальзам. А ця слухняна леді має екзотичну кличку – Шандія. Її господар Володимир розведенням туркменських алабаїв займається вже років з 50. Ця порода, розповідає чоловік, найстаріша у світі. Сформувалася більш ніж 4 тисячі років тому. Алабаї – безстрашні охоронці, мають вибуховий норов і здатні прогнати навіть вовка. За це їх іще прозвали вовкодавами. Але в той же час алабаї вкрай ніжні з дітьми. Это ж няньки великолепные, облизывают, играются, лапки гладят, все это в них есть. Кавказька вівчарка Салар тільки для незнайомців грізна. А от біля господарів поводить себе наче янгол. Власниця собаки пані Тетяна каже, Салар – чемпіон всеукраїнського клубу кавказьких вівчарок. А віднедавна пес ще й кінозірка. Торік зіграв роль в історичному фентезі «Слов'яни». Головна героїня з собаками там общалася, от вона передавала йому снадоб'є. Він взяв, пішов до прив'язаного біля стовба хлопця. І цим снадоб'єм лизав йому руки, змащував. Така роль була в нього. Собака-лікар. Так, так, так. Виставка собак має майже 30-річну історію. Її щороку в різних куточках держави організовує спілка кінологів України. Цьогоріч глядачам представили близько 90 елітних собачих порід. Тут наші собаки отримують оцінки, які їм дають можливість стати чемпіоном України. І собаки для розведення повинні пройти такі титульні виставки, щоб їх можна було займатися чистопородним розведенням. Тобто вони повинні отримати оцінку з титульних виставок від експертами, які ліцензовані по даній породі. Виступи собак журі оцінює за кількома критеріями. Оцінюється їх анатомія, темперамент. Показ собаки в рінгі. Собаки розділені по класам, по возрасту і титулам. Собаки виставляються, починають від класу бебі, щенки, юніори. Далі взрослі класи діляться на проміжуточні, відкриті, робочі, чемпіони. Від розмаїття порід публіка в захваті. Про деяких собак раніше і не чули. Дуже цікаво. Много різних пород, яких ми не знаємо. І ходимо просто угадуємо, знаєте, як було б, звісно. Переможців змагань судді нагородили кубками та медалями. А на десерт песиків почастували добірними кормами. Володимир Іванченко, Артур Переханян. Новини «Правда тут».